Зараз у нас проблема, у нас і в салоні є скрипіни. Ми в салоні починаємо зразу говорити. Зразу, що все, я ж нічого не діла, взагалі нічого. Це кадри з допиту підозрюваного у вбивстві сім'ї Череванів, зняті у травні минулого року. На них чоловік розповідає, що побачивши у салоні машини жінку з дитиною, намагався переконати свого товариша не реалізовувати задуманий план. Та на наступних кадрах говорить, що сам подав автомат, якими розстріляли родину. Ми їдемо, і ми до місця сюди, і каже, Цього 27-річного чоловіка судять за вбивство родини з дитиною. Його співучасники – 21-річна жінка та 23-річний чоловік, який виявився офіцером головного управління розвідки. Тіла родини знайшли у ямі у лісосмузі біля села Садове, що неподалік Мене. За 500 метрів стояла їхня згоріла Мазда. Під час слідчого експерименту підозрюваний пригадує події того дня. Вони висадили з машини свого товариша з автоматом на початку посадки. Чоловік каже, після цього вони поїхали розвертатись та почули постріли. Повернувшись на місце, побачили розстріляне авто. Я пошукав, він дитину і жінку він вже витягнув. Я попросив мене, вона витягнула. Також під час слідчого експерименту підозрюваний вказує на місце, де відбувався розстріл, показує, як ховали тіла загиблих, куди поділи глушник з автомата та речі потерпілих. Захисник обвинуваченої Олег Костюк після перегляду відео заявив, що його підзахисна була за кермом і в убивстві участі не брала. Вони проїхали місце події, поїхали далі, не знаючи, куди їхати. А зрозумівши, що далі там чи тупік, не знаючи дороги, з його показань. Казала йому, що я не знаю, куди їхати. Він сказав, ну тоді розвертайся. Потерпілі їхали за ними. Тобто в певний проміжок часу, коли вискочив з автомобіля Audi, у нього жодних перешкод не було відкрити вогонь уже по автомобілю Mazda. Прокурор Олександр Матвієнко долучив до справи десятки експертиз. Виявлено та вилучено 36 стріляних гільз. Одна з експертиз свідчить про те, що в авто, на якому пересувались підозрювані, знайшли шматочки скла з машини загиблої родини. Відповідно висновку надано дослідженні уламку скла, виявлено кров людини та клітини з ядрами. Встановлені генетичні ознаки крові та клітин. Генетичні ознаки крові та клітин на уламку скла збігаються з генетичними ознаками зразка крові трупа. Судді заслухали покази сестри загиблої Валентини Камус. Вона просить для трійці найсуворішого покарання. Пожиттєво для всіх. Аліна Коржинська, Роман Репа, Олександр Сідько. Суспільне новини, Чернігів.